Дорогі друзі, доброго ранку. Будь ласка, хвилинку вашої уваги. Я можу дві хвилинки? Не хвилитись, мені нічого ні від кого не потрібно. То, що я хочу казати, воно не торкається кишені, а не дай Бог, щоб торкнулося душі. Бажаю напам'ятати, що Небесний Батько, Господь Бог, Творець наш, Він так полюбив кожного з нас, і не тільки нас, а взагалі весь світ, знаєте, як полюбив? Так, що віддав на страждання свого святого однорожного Сина Христа за провини всіх нас, для того, щоб кожна людина, незалежно від конфесії, яка дійсно від душі, від серця, приймає Христа як Спаса, щоб така людина не загинула в пеклі, але що? Але мала життя вічне. Не вічне страждання, а вічне життя. І Божий Син Він подолав смерть, Він воскрес. І Бог кликає кожного з нас, щоб ми мали покаяння, щоб ми від душі признали свої провини, щоб ми прийняли Христа як Спаса. Тоді Божий Святий Дух поселився в наших душах. Я о цьому дізнався в одеській в'язниці, коли останній раз за зброю там знаходився. І Бог змінив моє життя і дав діточок і онуків. І, звісно, ми всі хвилюємося, ми переживаємо, я переживаю. Мій син молодший зараз військовий, музикант з дитинства, зараз броніки з автоматом в часті стоїть, 21 год пацан. Звісно, переживаємо за нашу страну, щоб вже отвалило це животне, не знаю, от це сообщество, я не знаю, страшно, ну, короче, не знаю, як сказати, може.